Продовжуємо ранковий ефір, і в нас в гостях непростий гість, людина, яка має дуже велике майбутнє, я так думаю, в політиці, тому що він вміє дуже добре дебатувати. Це переможець між молодіжних дебатів у Німеччині Єрема Єлейко. Доброго ранку, Єрема. Доброго ранку. Єрем, ти повернувся в вересні, так, з Німеччини? Саме так. Ти є один з, можна сказати, таких наймолодших переможців цих міжнародних дебатів. Ну, навіть так каже преса. Серед 24 учасників, які були в тому фінальному тижні, я був другий наймолодший. Тебе це емоційно не сковувало? Не було якогось дискомфорту через це? Ну, насправді це трохи сковувало, але оскільки я вже довго беру участь в подібних конкурсах, то я привик вже. На якій мові відбувалися дебати? На німецькій. На німецькій. Тобто ви дуже добре володієте німецькою? Непогано, тому що я з першого класу її вивчаю. Кажеш, ти вже не перший рік, скільки років ти займаєшся дебатами? І як це все почалось? Це почалось, здається, взимку минулого року. Тоді я перший раз попробував, але я, навіть не вийшов на міжнародний рівень, першого разу мені не вийшло. Проте наступного року я знову взяв участь, і цього разу мені вдалося пройти в фінал і здобути перемогу. Вас було двоє від України, ти і ще одна дівчинка з Києва, так? Так, її звати Дар'я. Дар'я. Ви працювали в команді там, були два проти двох, так, дебати? Так. Ну, який формат взагалі був цих дебатів? Формат? В кожному, так сказати, раунді бере участь четверо людей. Двоє відстоюють одну сторону питання, інші двоє відстоюють, відповідно, протилежну позицію, і вони разом обговорюють це питання. Але оскільки було на міжнародному рівні аж 24 учасники, треба було їх якось, в фінал вивести, і тому було набагато більше, ніж один раунд. Спочатку була кваліфікація, з якої вийшло восьмеро людей. Потім був півфінал, з якого вийшло вже четверо людей. Ну і, відповідно, останній раунд був фінальним. Суперники, які були ваші? З яких країн? З 12 країн Східної Європи. Польща, Угорщина, Словаччина, Словакія, Білорусія, Росія, Україна. Ну, я точно не можу. А найважче, от з ким, які дебати найбільше тобі запам'ятаються, які були такі найнапруженіші? З представником якої країни? Напевно, все-таки з чехами. З чехами? Так. А яка тема у вас була? Чи мають бути медії краще захищені від впливу уряду? Яка актуальна тема, до речі. Україна була за в цій історії чи проти? Мені попалось за. За. Тобто, за. Чи мають бути... А взагалі, як стати учасником дебатів? Як потрібно до того дійти? Наскільки себе потрібно готувати, щоб взяти участь в дебатах? Наприклад, хтось з нас зараз дивиться і, школяр, припустимо, він хоче також перемогти на міжнародному конкурсі дебатів. Що йому потрібно робити, щоб стати хорошим таким дебатером, можна так сказати? Щоб взяти участь, насправді багато не треба. Треба поговорити зі своїм вчителем. Відповідно, він вже поможе якось долучитись. І крім того, дебати проводяться не тільки німецькою мовою. Тобто, навіть якщо не навчаєшся в німецькій школі, це не є проблемою. Також дебати по-українськи, в яких я теж, між іншим, брав участь. І, тобто, є дуже багато можливостей, потрібне тільки бажання. На місцевому рівні є, можливо, змагання серед дебатів? Тобто це різні конкурси, шкільні спочатку, так? Так, спочатку йдуть шкільні конкурси. Діти, яких відібрали зі шкіл, йдуть на регіональний. Тобто в нашому випадку це Західна Україна. А ті, що проходять з регіонального рівня, проходять на український. І в випадку, якщо це німецькі дебати, то ще з українського переходять на міжнародний. На навчання. Тобто важко розподіляти час до підготовки до дебатів і встигати за навчанням? Досить важко. Мені насправді досить пощастило, тому що я
саме в той час, коли готувався до дебатів, трохи прихворів. Тобто я не міг ходити до школи і міг весь час проводити за підготовкою. Пощастило. Таке, думаю, зараз слухають батьки, або викладачі, ну не зовсім це щастя, однак всі ми знаємо, так, справді, іноді не буває все, щоб на краще не вийшло. Чи ти береш участь в таких, тому що ми в нашій студії вже не раз говорили, відбуваються такі ігри, дебати у Львові, але серед не один на один чи два на два, а серед великих команд. Теми дізнаються за 15 хвилин. Зазвичай це останній раз відбувалося в університеті Франка. Чи ти береш участь в таких іграх? В такому я ще не брав участь. Ну, я, як мінімум, ще не студент. Ага. Я про таке не чув, але коли буде можливість, звичайно. Я думаю, що незважаючи, що там студенти беруть участь, тобі як переможці міжнародних дебатів однозначно буде таке зелене світло. Повинні боятись, Яреме, суперники. Ти до нас не прийшов з пустими руками, що ти нам приніс? Твої нагороди, так? Це нагороди, так? Це, власне, 3 грамоти, які я отримав в останній тиждень. За 3 окремі етапи, за кваліфікацію, за півфінал і за фінал. А це все? Тільки такі грамоти чи які ще подарунки отримують переможці? Ну, насправді переможці серед матеріального отримують не так багато, але перемога в дебатах – це дуже солідний пункт в резюме. І крім того, дебати – це можливість познайомитись з дуже великою кількістю людей, ровесників зі схожими цінностями із інших країн, і це насправді, на мою думку, найкраща нагорода, яка може бути. Угу. І отримують не тільки ті, що виграють, а взагалі всі, хто приймають участь. Тобто переможцем є кожен. До речі, після завершення школи, куди ти плануєш поступати, який вуз? Український чи, можливо, німецький, враховуючи те, що ти знаєш німецьку мову? Вірогідно, що я буду поступати в німецький вуз, але якщо я знайду прекрасний варіант в Україні, то звісно, що я поступлю тут. Ким мрієш стати? Поки що я не маю поняття, яким я хочу стати, але, напевно, я би хотів бути в якійсь командній позиції, де можна буде керувати. Політика? Не думаю. А я так перед початком анонсував Ярему як великого майбутнього політика. Я думаю, що Ярема ще теж не має чіткої позиції стосовно цього, тому все можливо. Але все-таки от зараз такий гарячий період в Україні, починаються політичні... політичний період, вибори. Чи не думав ти про те, що саме насправді твій досвід є необхідний для політиків? Можливо, надавати консультації політикам про те, як варто проводити перемовини. Можливо, навіть хтось до тебе звертався за такою допомогою? Не з політиків, а з людей з інших сфер. Ну, в першу чергу дебати стають в природі в повсякденному житті, коли треба довести комусь свою позицію і взагалі вміння говорити, добре висловлювати свою думку і красномовно говорити, взагалі саме ораторське мистецтво, воно протягом дебатів дуже розвивається і це є одним з найкращих вмінь. Консультації ти готовий надавати? Консультації? Ну, до кожної теми з дебатів я готувався, тому саме спонтанно помогти з темою, про яку я нічого не знаю, я, напевно, все-таки не можу. Але все-таки, як проводити перемовини, ти знаєш? Так. Ось, тобто, є певний алгоритм, по якому потрібно проводити перемовини, правильно? Ну, певні ходи такі вже перевірені, якими варто користуватись. В нас була стабільна структура, але, звісно ж, вона не є єдиною правильною. Навіть дебатів є декілька форматів. Є так звані парламентські дебати, де за зразком лондонського парламенту проводиться. Є зовсім інший формат, на якому, власне, проводяться ті німецькі дебати, де бере участь інша кількість людей із трохи інакшими ролями. Відповідно, є дуже багато різних способів вести перемовини. Лишається тільки вибрати можливо, такий. Можливо, ти будеш дипломатом, який буде вести перемовини стосовно України на міжнародному рівні? Цілком можливо, я ще нічого не знаю. Але ми кілька варіантів вже це пропонували. Ірема, ми тебе зараз працевлаштуємо, не хвилюйся. Поради, як правильно потрібно готуватись до дебатів? Які потрібно там фактори враховувати? На що потрібно, перш за все, найбільше готуватись до чого і на що потрібно звертати увагу? Ну, в першу чергу треба зважати увагу, що найважливішими не є 3 тижні підготовки, а сам виступ. Дуже багато людей думають, що якщо просто гарно все завчити, то зразу успіх гарантований.
Але мені здається, що набагато важливішим є не саме знання теми чи якісь завчені фразочки, а вміння реагувати на те, що говорять інші, вміння слухати, вміння співпрацювати з іншими і вміння зрозуміло і чітко висловлювати свою думку. Ми тобі дякуємо за розмову, ми тобі дякуємо за твою перемогу, тому що насправді твоя перемога – це також чергова розповідь світу про Україну і про Україну з хорошої сторони. Ось такі розумні учні вже не перші до нас приходять в студію, і ми справді маємо чим гордитися, що не може не тішити нас. У нас в гостях був Ярема Єлейко, переможець міжнародних молодіжних дебатів у Німеччині. Ярема, дякуємо, що завітали до нас в студію.